Моє вітання в ефірі «Тема дня». 100 днів, як головою Тернопільської облдержадміністрації є Володимир Труш. Нагадаю, до того очолював адміністрацію Ігор Сополь. Власне, що вдалося зробити, а що ні, Володимиру Трушеві? Про це сьогодні говоримо із ним у прямому ефірі. Моє вітання. Доброго дня. З якої стратегії вийшли на посаду, яку ставили собі мету? Буквально коротко, так що ми встигли сьогодні охопити якомога більше тем. Ну, насправді, з стратегії, якою я заходив в область, так, внеслися корективи буквально 20 березня, тому що виявився перший хворий на ковід, і стратегія почала відходити на другий план. Ми почали боротися з тим, що у нас є пандемія ковіду, далі приходилось жити нам в карантині, в суворому карантині, посилювати карантинні заходи, пом'якшувати, приймати рішення щодо виявлення інфікованих на COVID-19, а також їхнього лікування, забезпечення області засобами індивідуального захисту, ПЛР-тестами, подальшому ІФА-тест-тестування, відповідно відкривати нове інфекційне відділення обласне, яке приймало важкохворих на ковід. Ну, насправді, ковід вніс дуже великі корективи в стратегію, але все рівно незмінним залишилось те, що я анонсував, що задача, моя особиста задача є для того, щоб зробити область кращою. Вона і так є дуже хороша область, аграрна, і щоб область війшла в топ-10 областей України. Ну, це так трохи, звичайно, узагальнено. Про коронавірус ми, сподіваємося, ще сьогодні поговоримо. На ці 100 днів, на вашу каденцію випало одразу два значних виклики, як ви вже згадали, це коронавірус і нещодавно паводок. Власне, хочеться розпочати із останнього, оскільки є ще певні моменти до кінця, які варто уточнити. Адже, як ми знаємо, коли уряд вирішив виділити близько 700 мільйонів, про Тернопільщину тоді не згадав і вже заднім числом, так би мовити, вносилась Тернопільщина додатково в цей список 5 областей, яка також потребує відшкодувань певних коштів. Розкажіть і роз'ясніть, будь ласка, цей момент, чому нас одразу не внесли і яка зараз ситуація, що ми можемо сказати по компенсаціях? Ну, насправді, ситуація дуже проста. Ми маємо Івано-Франківщину, де почався паводок на 3-4 дні швидше. Тобто стихійне лихо почалося буквально на 3-4 дні швидше. Коли засідала вже комісія державна ТЕБ-ТНС по стихійному лиху, по підтопленню, по паводках, так, я в той час знаходився в Монастирському районі в селі Устя-Зелене, де прорвало дамбу якраз першу. І ці кадри, які облетіли буквально за лічені дні в цю мережу інтернету, а також мас-медіа, вони були звідти з тої дамби зроблені. І вже в телефонному режимі нам приходилось включатися в цей режим, і щоб нас включили в 5 областей, які потерпіли від стихійного лиха затоплення. Тому на той момент вже області мали пораховані, скажімо, ті, які були включені в першу чергу, вони вже мали пораховані які збитки. В зв'язку з тим уряд виділив їм кошти. Тобто в нас ще не були на цей момент пораховані так, збитки, так, ми тільки в той день, коли в перший день затоплення було Монастирищини, Устя-Зелене, Коропець, Вістря, в цей день якраз уряд приймав рішення, тобто наступний день приймав рішення про виділення коштів. Збитки ми не могли порахувати, тому що в нас цей час ще тривало підтоплення всіх садибних оцих ділянок, відповідно, і жилих будинків. Але нас включили, тому що звернення президента, як ви бачили по телебаченні, і уряду про співчуття тим, кого затопили, там було зазначено Івано-Франківська, Львівська, Тернопільська, Чернівецька область. Тобто Тернопільська була в цьому переліку. Зараз, буквально вчора, вже було дано доручення, ми почали підрахунок збитків, і вже перші цифри, я можу їх озвучити сьогодні. Озвучте, будь ласка, масштаби збитків і, власне, по сумі. Ну, на сьогоднішній день ми маємо те, що підтверджено вже актами, це є орієнтовно десь 60 мільйонів. Це є 8,8 мільйона жителям, де затоплені будинки, де вже є проведено актування органами місцевого самоврядування і також комісіями місцевими. Це близько 31 мільйона гривень на гідротехнічні споруди, це в тому числі дамба одна в селі, наприклад, Вістря. Ми зараз будемо ставити ще одну, будувати дамбу, на яку вже є проект, яка дасть в подальшому унеможливлення затоплення частини села. Тобто вже такий варіант є. І 19 мільйонів – це є збитки сільськогосподарських виробників, це є відповідно врожай, який втрачений. Ці дані ми вже подали на уряд, але вони збільшуються з кожним днем, тому що закінчується актування. Актування збитків, які проводять органи місцевого самоврядування і подають до нас ці дані.
Чи означає це, що уряд виділить повну суму, яку зараз подає адміністрація? Ну, на сьогоднішній день я не готовий сказати, чи це буде сума в 60 мільйонів, чи це буде 70 мільйонів збільшена сума, чи це буде менше мільйона 50 мільйонів там по гідротехнічних спорудах. Але вони точно будуть виділятися. І на той момент, коли ми подавали, вже ці всі, ну зрозумійте правильно, ці акти повинні теж ще пройти перевірку. У мене сьогодні було запитання про те, що у 2008 році були шахрайські схеми, коли люди не проживали, будинок підтопили, вони отримали значні кошти грошей за цей будинок, який не використовувався, і потім після цього правоохоронні органи проводять роботу. Тому, щоб в цьому році цього не було, і ці кошти не попадали шахрайськими варіантами, правоохоронні органи теж залучені до цієї процедури. Тобто, коли комісія виходить, вона оцінює вони збитки органи місцевого самоврядування, і вже встановлюється, чи людина проживає, чи цей будинок жилий, чи це будинок просто якийсь. Людей цікавить все-таки питання, коли, оскільки Денис Шмигаль казав, що гроші вже на, в казначействі, тобто вони на рахунках казначейства, тобто коли очікувати? Це питання днів, тижнів, місяців? Ну, це насправді питання днів, тому що вчора тільки люди почали подавати свої вже заактовані збитки. Є ще в нас угіддя, де, скажімо, жилі будинки, де ще вода не відійшла. То працівники ДСНС тільки проводять відкачування води з підвалів, з керниць. І ми ще є ще будинки, частина, наприклад, будинків, де ще вода не зійшла, і порахувати збитки є неможливо на сьогоднішній день. Стосовно дамби в Усті Зеленому, саме відновлення цієї дамби є дуже важливим, оскільки є ризик, що найближчим часом знову буде паводок, і це загрожує, звичайно, мешканцям села. І приблизний підрахунок 3 мільйони потрібно. В пріоритетності саме ця дамба на якому місці? Тобто на першому місці, тому що там не тільки 3 мільйони гривень, це було завдано збитків, скільки 3 мільйони, а сама вартість ремонтних робіт на дамбі, вона є більшою. Чому? Тому що дамба в такому стані, як вона зараз, і так, окей, ми можемо заробити оцю дирку, де зробилася в дамбі. Це буде коштувати 3 мільйони. Але в наступному місці, тобто далі по дамбі, є знову ж таки послаблення. Тому дамба буде розглядатися в цілому як ремонт. Насправді, в Усті Зеленому є дві дамби. Перша, яка не витримала на навали води, тому що води було надзвичайно багато. Ну, це за 3 дні впала трьохмісячна норма води. І з Івано-Франківська ця хвиля збільшувалася тільки до нас, з Івано-Франківської області. Друга дамба витримала, і тобто не дійшла до критичної межі, щоб перелилась вода, і Усте Зелене повністю було затоплено. Затоплено тільки, скажімо, ті ділянки, де були пасовища, де урожай. Чи є відповідна стратегія розроблена по відношенню до тих людей і тих сіл, які зараз знаходяться в ризику? Адже кліматологи говорять про те, що такі паводки можуть ставати частішими найближчі роки. Люди в ризику, тобто їх потрібно або відселювати, або якось вирішувати кардинально це питання. Ну, на даний момент ми, наприклад, якщо брати село Вістря, ми розглядаємо так, де ми приїхали зразу ж через 2-3 дні, ми приїхали туди подивитися, оцінити збитки, які нанесені були. Є можливість зробити ще одну додаткову дамбу, яка унеможливить в майбутньому затоплення даної частини села. І це буде робитись. Є готова розроблена проектно-кошторисна документація. Нам вже надали її органи місцевого самоврядування. І вона зараз в процесі того, щоб ми її почали робити зараз. Тільки вода зійде, знову ж таки, ще вода не зійшла з річки, і ми не можемо цю дамбу починати робити зараз. Але вона теж стоїть в пріоритеті. Якщо беремо, то гідротехнічні споруди, вони йдуть в першу чергу для того, щоб унеможливлювати ці підтоплення. Далі є ще такий проект поглиблення і очищення річки Золота Липа, так? Яка унеможливить в майбутньому підтоплення як Бережанського, так і тоді далі тих інших районів. Повернемося до коронавірусу, який обіцяла. Це другий важливий виклик як і уряду Шмигаля, так і відповідно і вас як голови адміністрації Тернопільської області. В боротьбі з коронавірусом який, на вашу думку, показник свідчить про результативність вашої роботи? Це звичайна летальність. Тобто ми маємо сьогодні в Тернопільській області з 1958 захворівших, ми маємо тільки 29 летальних випадків. Звичайно, але ми входимо все-таки в десятку областей з найбільшою кількістю. Так, хворих. Але як ви пам'ятаєте, коли ми починався коронавірус, ми завжди не сходили з другої лінійки. А зараз ми вже входимо внизу в десятку. І в нас тенденція за останні 14 днів плюс 1,18% на покращення інцидентності йде. Але цей показник летальності, чому він є найкращим? Тому що ми демонструємо це і доказуємо, що наші лікарі працюють правильно. І десь зараз вже було буквально місяць тому на Міністерство охорони здоров'я, тобто змінювало свої процеси лікування, дивлячись на Тернопільську область. У нас летальність 1,5%.
на рівні 1,5%, коли в Україні по 2,6% в середньому. Власне, стосовно лікування, хочеться зараз зосередити увагу конкретно на Кременці і на конкретному випадку. Зокрема, журналістка Вікторія Ваніцька, яка є і редакторкою сайту «Кременець Сіті», 15 червня побувала у Кременецькому інфекційному відділенні районної лікарні і поспілкувалася з хворими на ковід, які там лікуються, і з лікарями. І пропоную зараз послухати, я зацитую, 53-річному Василеві лікування вже обійшлося в 20 тисяч гривень. Бувало таке, що йшло по 50 доларів на добу. Приблизно стільки ж витратив на лікування і сусід по палаті в межах 1000 гривень на день. Лікується чоловік вже 3 тижні. За державний кошт в лікарні лише фізрозчин і щось дуже незначне. Пацієнти постійно перепитують, а де ж безкоштовне лікування? Бо щось там чули, по телевізору обіцяли. А чому цього там нема? Ну, дивіться, лікування ковіду, воно почнемо з того, що воно є по симптомах. Так? Одним потрібно хворим, наприклад, там, одну групу антибіотиків, другу, два антибіотики нараз. Так? Ну, на це питання, я думаю, що краще відповість медичний вам працівник в майбутньому. Але, ну, на мою думку, і воно так є, що необхідні ліки в лікарні повинні надавати хворим на ковід, так як вони підписали 30-31 пакети, ковідівські, так звані. І просто на сьогодні немає ліків від COVID-19. Можливо, людям рекомендують якісь лікарства, які вони самостійно купляють. Я не готовий, тому що це краще здавати медичним працівникам. Відшкодування, безкоштовно би це мало бути? Ну, звичайно, воно би мало бути безкоштовно в рамках того лікування, яке проводиться в лікарні. Але наразі так не є. Ну, тоді це питання до лікарів, які проводять це лікування. Ще одна цитата із цього ж матеріалу. Утилізують тут лише бахіли, рукавички та маски, а от верхній захисний комбінезон перуть у пральній машині, яку не так давно придбали за благодійні внески і використовують доти, доки від частого прання не починають відвалюватися блискавки. Це може бути і 3 і більше разів. Питання, знову ж таки, захисту лікарів. Ну, зрозуміти правильно, це, що вони перуть ці захисні костюми, це точно питання до тих лікарів, що дозволяють це робити. Ми маємо потім як наслідок того, що лікарі інфікуються, тому що ці костюми захисні, так, і маски, і відповідно бахіли повинні йти на утилізацію. Є підписаний договір, кожна лікарня повинна мати цей договір підписаний з фірмою, яка утилізує ці відходи. Раз. Друге питання, що точно заборонено їх прати. На сьогоднішній день всі лікарні області, ви можете зайти на цей на порталі на базі МОЗу, виставлена, скажімо, таблиця, яка лікарня чого скільки має. Тут же йде про, напевно, я не знаю, ну, про ментальність наших людей, що для чого брати нове, коли я ще старе можу попрати. Ну, є нові захисні, зараз є в достатній кількості. Тому що ми десь готували вже до другої хвилі ковіду, і область забезпечена, як і захисними масками, засобами індивідуального захисту, і відповідно костюми. Розумію, що зараз можу там, ну, критики сказати, в якій достатній кількості. Ну, точно є нові. Я думаю, що Кременецька лікарня не є виключенням того, що в них є нові захисні костюми. Ну, в крайньому разі, ми цю інформацію на порталі бачимо. Така. Тобто, що це не тільки ваша інформація, а воно так і є, в принципі. Ну, ви можете зайти на сайт МОЗу і побачити по кожній лікарні, скільки чого є. Ви вже згадали про підготовку до другої хвилі. Як область готується, власне, до цієї другої хвилі? Ну, зараз ми, перш за все, це от якраз те, що ви назвали, це є збільшення, збільшення захисних, кількості захисних костюмів. Ми вже вперше, коли у нас була перша хвиля, ми насправді побачили, що в першу чергу розставили пріоритети. Тобто зараз ідуть маски, ідуть захисні костюми, ідуть бахіли, окуляри, рукавиці. Це в першу чергу, щоб захистити наших лікарів. В подальшому ми зараз, наприклад, у нас є розгорнуто 741 ліжко для ковідівських хворих. Чи вважаєте ви, що достатньо буде цієї? Перша хвиля показала, що ліжка в нас були заповнені в середньому від 30 до 50%. Тобто не планується наразі збільшення цієї кількості? Ми не планували, не хотілося би збільшувати їх взагалі, ми б хотіли тільки зменшувати, але якщо буде потреба, у нас ще є місце, де, ну, тобто є ще лікарні, ми не задіювали обласну лікарню взагалі. Тобто обласну університетську лікарню, хоча вона в нас прораховано як під ковідівська. Тобто ми максимально... Але мусять лікуватися і пацієнти, звичайно, інших. Звичайно, тому вона була і не задіяна. Але коли у нас буде, не дай Бог, звичайно, що це буде настільки ситуація критичною, що треба буде збільшувати ліжка, тоді ми будемо розставляти пріоритети. Чи можливий жорсткіший карантин в нашій області? Адже ми в умовах адаптивного карантину, тобто, в принципі, така ситуація під час другої хвилі прогнозується, наприклад, на осінь чи ні? Зрозуміти правильно. Зараз друга хвиля, вона...
ну, говорити про те, що вона йде на осінь, ми не можемо. Подивіться на ситуацію в Одесі, на Львівщині, наприклад. Ну, для них вже є друга хвиля. Ми не можемо розказувати про те, що вона прийде осінь, і всі готуємося на осінь. Чи можливий жорстокий карантин? Ну, будемо це визначати по мірі того, наскільки наш рівень інцидентності в області буде зростати. Але я скажу точно, що людям зараз важко буде другий раз сидіти в карантині. Це і закінчення фінансів відповідно вдома, це і втома. Ну, карантин насправді надоїв вже всім. Але це єдиний варіант, і ви бачите по Монастириську, так як ви бачили, що жорсткий карантин дав те, що люди потім 33 дні, як вони рахували, ми приїхали на День медика нагороджувати лікарів, які дійсно в першій хвилі і вперше на себе прийняли весь удар. Про Монастирщину говорили тоді всі, називали українським Уханем тоді. Але ці люди вистояли, і ці люди є спеціалісти, і вони на собі, вони практично, як ми казали, вони писали цю історію. Якщо б можна було знімати там фільм чи книжку писати про ковід, то не треба далеко за сюжетом ходити. Це є от Монастириські, які люди, так. Стосовно карантину. Карантин, окрім всього, нам дав падіння ВВП в першому кварталі приблизно 1,5% за різними розрахунками. І, власне, про добробут області і про те, що нас чекає. 15 червня портал «Ділова столиця» опублікував рейтинг губернаторів всіх областей України за перший квартал 2020 року. І пропоную показати відеоінформацію. Так, згідно цього рейтингу, в топ-3 потрапили губернатори Львівської, Вінницької області. Стає також мер Києва. Тернопільщина опинилася на 15-му місці. Дані для цього рейтингу бралися з відомостей Держстату та їх територіальних органів. Ключовими стали 20 основних суспільно важливих критеріїв. Зокрема, якщо говорити про плюси нашої Тернопільської області, то там зазначена динаміка народжуваності, динаміка будівництва. В першому кварталі в нас ріст перевищує середній рівень по Україні. Однак Тернопільщина перша серед областей з найбільшим відсотком працівників, яких відправили у відпустки за власний рахунок. Це 3,9%, в середньому по Україні 1,3%. І ще один момент – це динаміка капітальних інвестицій. Ми також майже останні в цій динаміці, нижче лише Херсонська область. І також в нас погано із динамикою промисловості і експорту. Чи можете ви прокоментувати? Звичайно. Ви сказали, рейтинг зроблений за який період? За перший квартал? За перший квартал. 20 березня 2020 року я тільки призначений. Тобто за 10 днів рейтинг робився? Ні. Звичайно, не за 10 днів, але це наразі найактуальніший рейтинг. Почекаємо рейтингу за півріччя. Ну, ви вважаєте, що ви за півріччя можете змінити ситуацію, падіння промисловості, зокрема, у нас де ця про харчову енергетику. Цей рейтинг, по-перше, зроблений, я наскільки розумію, от журналом, який його опублікував, правильно? Тобто вважати, що це є рейтинг, який визначає, скажімо так, рейтингування губернаторів, ну, окей, кожен має на це право. Вони користувалися даними Держстату, тобто це правильно, але показники. Різний підбір даних можна зробити, різні рейтинги. Окей, це, ну, це таке, як статистику ми маємо, вони ми її маємо. Але я точно скажу, що за півріччя, якщо брати озвучене вами про безробіття, а про неоплачені відпустки, то ми там не будемо перші. Ну, це неможливо, тому що ми, наприклад, якщо брати по освіті, ми не відправляли за свій рахунок після того людей, люди отримали заробітну плату і дистанційно працювали, так? Якщо брати, тоді давайте дочекаємося рейтингу, який буде там за півріччя чи за 9 місяців. Добре, але показник середньої зарплати досі залишається, який був один з найгірших. Ну, 8,5 тисяч в середньому по Тернопільській області. Так, але ми робимо як? Це є те, що зафіксований показник середньої заробітної плати. Наприклад, при складанні проєктно-кошторисної документації, яке зараз будівництво, зазначається вища заробітна плата. По аграріях, з якими я, наприклад, спілкувався, ну, середня заробітна плата одного з аграріїв там 15,4 тисячі гривень. Тобто ми бачимо, що це є розрахунковий середній показник по заробітній платі на рівні держави статистичний. Але якщо його змінити зараз за півріччя, ви побачите, що він значно, ну, він не значно, він виросте точно. Але у вас є бачення, що робити з цими показниками, в яких ми зараз нанизу? Звичайно, ми аналізуємо і ці рейтинги також. Власне, хочеться якихось конкретних речей. Що ви збираєтеся з цим робити найближчим часом? Я пояснив, я розказав вам на рахунок заробітної плати. Так? Це є збільшення. Тобто, те ми закладаємо. Зараз у нас де велике будівництво. У нас йдуть дороги, так? Де визначається, ну, давайте, для прикладу, державні дороги. 3 мільярди гривень, які поступають в область на ремонт М-19. Так? 3 мільярди гривень. З них лева частка закладена заробітну плату. Як ви думаєте, середня заробітна плата виросте за рахунок того чи ні? Ну, напевно, що одного великого будівництва буде мало, окей, аби замало, змінити ситуацію. Добре. Ми маємо аграріїв, з якими ми спілкувалися теж. І вони зараз, тобто аграрії між собою вже, скажімо так, вони теж мають розуміння, що людям треба
платити достатню кількість грошей. І наступне питання, яке це детінізація заробітних плат. Власне, це дуже важливо, оскільки під час карантину були підприємці, які все-таки працювали попри заборони. Зокрема, ми всі знаємо про роботу одного з великих гіпермаркетів, який просто ігнорував ці заборони. А що робити з цими моментами? Ми досі знаходимося в принципі в карантині, і є ризик зростання тіньової економіки. Ну дивіться, я би не акцентував увагу, так як ви акцентуєте на одному гіпермаркеті, тому що насправді це лише для прикладу. Порушень для прикладу багато. Я можу назвати, наприклад, за останні 2 тижні було складно 75 протоколів порушення карантинних заходів. Тобто, в нас на сьогоднішній день не було дозволено масового скупчення людей в одному з приміщень. Ми маємо такий гіркий випадок, коли святкували день народження. 50 чоловік. Правильно, ну зрозумійте правильно. Тобто тут я би на один супермаркет так не дуже і закцентував увагу. Ми маємо насправді багато інших очагів, які COVID-19 зараз розповсюджували, і ми на них не звертаємо уваги, тому що вони не кидаються в очі. Ми прослухали і забули про це. Але потрібно з цього робити нам висновки всім. Тому і детінізація, як я сказав, заробітної плати, тобто те ж саме заробітна плата в конвертах, вона буде зараз дуже жорстко каратися. Люди повинні отримати офіційну заробітну плату, тому що ті підприємці, які подавали, що в них зупинене їхнє виробництво чи там надання послуг, вони частину з них отримували вже 11,2 мільйони, отримували субвенції для того, щоб заплатити своїм працівникам. Тобто було під час карантину це. Ми розуміємо приблизно, які були кроки зроблені урядом, аби підтримати підприємців. Що ви особисто зробили як голова адміністрації, аби втрати наших підприємців були менші від карантину? Насправді, ми є орган виконавчої влади. Ми не є орган місцевої влади, який може прийняти пом'якшення або посилення там надходжень в бюджет. Правильно? Ми є орган виконавчої влади. Ми не можемо підприємцю дозволити не платити податки. Це неправильно. Якщо орган місцевої влади може, тобто прийняти рішення про несплату, наприклад, там частини податків, які йдуть в місцевий бюджет, тобто позбавлені, так, то облдержадміністрація чи райдержадміністрація, вона не має такого інструменту. Я пропоную ще зараз, оскільки в нас є трохи часу, послухати кандидата економічних наук професора ТНЕУ Михайла Лучка. Він сказав, що в принципі 100 днів – це замалий відрізок, аби робити якісь певні конкретні висновки. Однак він свої зауваження все ж таки має, тому пропоную зараз послухати його думку. Сьогодні це дуже короткий термін, і оцінювати роботу любого державного службовця за такий період ще неможливо. Але я вважаю, що наш губернатор, наш голова облдержадміністрації був призначений саме в період важкий для краю, в період карантину. І він в цей період проявив себе як критичний менеджер. Великих збоїв у його роботі я не побачив. Наша область не є економічно розвинутою, і ми маємо великі проблеми із економікою. Хотілося б побачити роботу і відчути роботу губернатора у цьому плані. Це вперше. По-друге, це забезпечення робочими місцями місцевого населення. Не будемо лукавити, велика кількість нашого населення сьогодні є трудовими мігрантами, і тому ми будемо просити губернатора, щоб він, власне, зайнявся тим питанням. В області є ряд державних підприємств, які є стагнаційними. Це підприємство, варто їх запустити, дати їм інвестування, дати їм інвестиції, щоб вони запрацювали і відтак створилися нові робочі місця. Також би хотілося побачити в його команді професіоналів, нових професіоналів, які мають тверезе економічне мислення і прагнуть до того, є патріотами свого краю і прагнуть до того, щоб наш край, наша Тернопільщина була і залишилася областю з розвинутою економікою.
Власне, ми почули кілька зауважень. Стосується, знову ж таки, це питання і безробіття, ринок праці – один із найпроблемніших моментів нашої Тернопільщини. Зокрема, якщо говорити про 1 червня, на обліку обласній служби зайнятості перебувало 13 тисяч безробітних, що на 52% більше за аналогічний період 2019 року. Власне, і згадав наш експерт про стагнаційні підприємства. Чи вникали ви вже в цей момент, яким чином можна запустити їхню роботу? Ну, дивіться, насправді, ну, приємно, що це було спочатку, що кризовий менеджер, ну, це, скажімо так, це для мене є компліментом таким, хотілося б це. Щодо безробіття, ну, візьмемо для прикладу, Бережанський район, період карантину, COVID-19, створення нових робочих місць є апріорі неможливо в карантинні заходи, тому що у нас тоді був жорсткий карантин. Але нами підписаний був меморандум з одним з підприємств про те, що вони на протязі 2 місяців створять 150 нових робочих місць. Статистика дуже просто перевіряється, тобто це не є голий популізм. Ми беремо на початок періоду, коли ми підписали меморандум, і на кінець періоду, коли він закінчується дія, кількість зареєстрованих працівників на даному підприємстві. Це статистику може взяти будь-хто. І дійсно це підприємство створило стільки робочих місць. І воно запустилось, тобто дало поштовху для створення робочих місць. 100 днів, надзвичайно, мало про те, що говорити. З нами зараз ведуться переговори з інвесторами, які будуть заходити в Тернопільську область. Ну, за 100 днів карантину зробити щось таке, щоб забезпечити на 80% населення роботою, це, ну, апріорі неможливо. Щодо збільшення приросту безробітних, так, які є зареєстровані, це теж є логічне те пояснення. У нас є карантин, є повернення багато людей за кордону, які ставали в центри зайнятості для того, щоб отримувати допомогу по безробіттю. Це як одна з причин. В нас є, як і в інших областях, питання спиртзаводів, які, в принципі, не знають, що з ними робити, в принципі, уряд. Хоча, ну як знаю, планує приватизацію. Тобто вона мала б, в принципі, стартувати з липня, наскільки за останніми даними мені відомо. Чи ви знаєте, чи ви маєте бачення, яким чином зробити правильно? Ну, по ряду спиртзаводів, це по 5 спиртзаводах, які зараз готові запустити, з них насправді тільки проблема є в лічильниках електронних, які були Укрспиртом введені буквально в останній час. Ми вже направили листи до уряду, до Укрспирту про те, щоб відновити їхню роботу. І ці переговори ведуться до сьогодні. Це, що вони будуть анонсовані на приватизацію, ця приватизація анонсована була ще в кінці минулого року, тобто вона вже давно про це мова йде. Ну, як ми бачимо, зараз процес приватизації не розпочат. Є надія, що хоча б частина з цих спиртзаводів, хоча б один, якщо б ми запустили зараз, це би було теж, повірте мені, дуже добре. Зовсім мало часу, менше хвилини в нас залишається. Дуже-дуже коротко, хоча б ви на кінець сказали. Все-таки сьогодні під час прес-конференції ви були, по-перше, проводили її на водній арені, а багато про це говорили. Але таке питання. Питання водної оренди – це, в принципі, як чорна діра, туди вже потрапили десятки мільйонів гривень. Чи рахували ви, коли цей об'єкт поверне вкладені в нього гроші? Водна арена – це є об'єкт спортивного призначення, це не є бізнесовий проект, це не є ресторан, це не є, скажімо, завод, який повинен продукувати, тільки давати прибуток. Водна арена – це перш для того, щоб наші тернополяни, які займаються спортом, здобували майстрів спорту, ставали на міжнародний рівень, щоб і відповідно це, ну, це точно не економічний об'єкт. Це є суспільний, для суспільного розвитку, напевне, області. Да, це є магніт, який затягне сюди туристів. Але це не є основним. Якщо не буде карантин. Ну, давайте надіятися, ви ж хочете теж, так як я, щоб карантин закінчився. Добре, дуже коротко. Ще одне питання, це стосується ГЕСів на Дністрі. Чи ви за їхнє будівництво, чи ви навпаки будете це питання лобіювати, відсторонювати і захищати річку Дністер від будівництва ГЕСів? Ну, ми насправді це питання розглядали з громадською організацією «Скеля», яка зараз займається цим, скажімо, виявленням цих незаконних ГЕСів. І я за те, щоб воно йшло в законному руслі. Якщо це ГЕС по проекту і по всіх ОВД може знаходитись на тому місці, і вона не перешкоджає, скажімо, ні річку, ні руслу річки, ні, скажімо, навколишньому середовищу. Окей, це є можливість. Це один з варіантів альтернативного надходження з електроенергії. І дуже коротко, наступні 100 днів, що нас очікує, які ставите перед собою цілі? Конкретні. Я не готовий сказати, що нас очікує, тому що ви бачите. Конкретні цілі, які ви ставите, які керівник цілі, області? Так, цілі, відповідно, перша, це номер один ціль, це
далі продовження боротьби з ковідом, щоб у нас наша область не входила, як ви сказали раніше, в десятку десятку областей по рейтингу по COVID-19. Це вперше. Закінчиться ковід, цікавить відповідно збільшення кількість робочих місць, економічний розвиток області, відповідно затягнення інвестицій в область, також щоб область в загальному, от коли ми будемо бачити наступні рейтинги, щоб ми були в десятці, а не в 15-ці. А в пріоритетності що ставите? Захистити від ковіду чи втримати економіку? Ну, це дві речі, які не можна вибирати. Коли ми починаємо захищати від ковіду і не думаємо про економіку, ці речі повинні йти паралельно, але збалансовано. Тобто ми розуміємо, що коли ми вдаряємося тільки в економіку, забуваємо про ковід, нас не буде скоро ким економіку робити. А коли ми почнемо захищати фанатично ковід, то в нас економіки теж не буде, і нам не буде за що захищати. Це насправді дві речі, які йдуть паралельно. Бажаю успіху вам в цьому. Нагадаю, Володимир Труш, голова Тернопільської облдержадміністрації, був сьогодні гостем програми «Тема дня». Я дуже вам дякую, що дивилися. Нас зустрінемося, як завжди, на Суспільному. До побачення.